Мы поделимся информацией трагического характера. Сегодня, 10 мая, на 89-м году жизни, скончался первый президент Украины Леонид Макарович Кравчук. Напомним, он победил на выборах в декабре 91-го и ушел досрочно на перевыборы. Такой отец украинской демократии. Наши слова соболезнования всем близким и родным Леонида Макаровича. Он, безусловно, вошел в историю Украины. На годиннику третя. Триває прямий ефір загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Україна 24 взяла слово. На годинниках 6 ранку. 9 ранку. І артилерія, і міни щойно чули. З Дніпра. Рівно 15. Цей російський танк українські військові взяли як трофей. 18 в Україні. Зі Львова Олександр Стасишин. Новини сьогодні. Україна 24. Зі звільнених сіл Чернігівщини. Олексій Продаєво та Олександр Давиденко та Роман Ведмеденко. Про все важливе дивіться зараз. З Одеси Діана Федотова. Україна 24. Триває загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Ось тут ви бачите, наскільки низько лягали осколки. Разом до перемоги!